Вітаю, ви дивитесь СТН «Тижневик регіони». В студії працюю я, Андрій Богданович. 550 нових інфікованих коронавірусом за попередню добу в Україні. З них 17 дітей та 96 медиків. Семеро пацієнтів померли, 85 одужали. Найбільше заражених коронавірусом за добу у Чернівецькій, Дніпропетровській та Закарпатській областях. Усього за час пандемії в Україні на коронавірус захворіли 11 411 людей. Кожен п'ятий – лікар. І медики, які працюють із зараженими COVID-19, скаржаться, що недоотримали підвищену до 300% зарплату. Міністр охорони здоров'я запевняє, уряд перерахував у регіони всі обіцяні фінанси, а затримки виникають вже на місцях. Всі кошти, без виключення, які були обіцяні в розмірі 300%, були перераховані на міста. Зараз ми отримуємо сигнали, що ці виплати не були здійснені в повному обсязі. З вини або місцевих органів влади, або головних лікарів лікарень почали маніпулювати щодо виплати за прораховувати якісь там погодинно або ще якось. Це недопустима речі. І за словами Максима Степанова, він направив листи головам облдержадміністрації, бо вони відзвітували щодо виплат грошей медикам. Черкаси опиратимуться. Так зреагував міський голова Анатолій Бондаренко на виступ Володимира Зеленського. Глава держави у ролику переказав черкаському очільнику привіт через послаблення карантину. Бондаренко відповів, що не боїться ніяких кримінальних проваджень, бо в країні діє вибірковий карантин, а він лише відновив справедливість заради економіки. Подробиці конфлікту місцевої та центральної влади розповість Оксана Цибуля. 30 квітня Черкаська міськрада без згоди центральної влади ухвалила рішення послабити карантин. Від учора там вийшов на маршрути громадський транспорт, запрацювали ресторани, магазини непродовольчих товарів, перукарні, салони краси, а також ринки і ярмарки. Можна відвідувати парки, сквери та атракціони. На такі дії міської влади реакція згори не забарилася. Це спроба заробити політичні рейтинги ціною життя та здоров'я жителів міста. І це буде мати відповідні юридичні наслідки. На майбутнє це стосується усіх представників місцевої влади. Пане голово міста Черкас, ви загралися. Припиніть ризикувати здоров'ям і життям людей заради політичних ігор. Реагування буде жорстким. Через послаблення карантину черкаським мером правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Тож уже цього понеділка Анатолій Бондаренко має з'явитися на допит. Невдовзі під стінами відділку збирається мітинг. Його учасники вимагають не залякувати членів виконкому. Ми вже півтора місяці без жодної копійки доходу, але ми отримуємо вимоги банків по сплаченню кредитів, ми отримуємо всі комунальні рахунки, ми отримуємо всі орендні рахунки, майже всі це отримують, бо мало хто скасував оренду для підприємців. Жодної допомоги від держави ми не отримуємо. Все, що розказує уряд по телевізору, це повний обман. Потім очільник Черкас записує нове відео. Мене, міського голову, та нашу родину ніякими кримінальними справами, поновленнями не залякати, в тому числі із вищих посадовців нашої країни. Черкаський виконавчий комітет, він тільки відновив справедливість соціальну, тому що, на мою думку, нічим не відрізняється великий будівельний гіпермаркет від маленького магазина будівельних товарів. Карантин – це гарно, тільки він може зруйнувати повністю нашу економіку. Завтра ви можете опинитися під ковдрою в клітинку, якщо не вгамуєте свої таланти. Такі погрози Анатолію Бондаренку начебто надійшли від першого заступника голови Офісу президента Сергія Трофимова. На підтвердження своїх слів черкаський міський голова оприлюднює скріншот смс-повідомлення у Фейсбуці. В Офісі президента усе заперечують. Сьогодні Анатолій Бондаренко записав ще одне звернення до глави держави, де згадав усі передвиборчі обіцянки Зеленського. Не змовчав про ресторан нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка, який попри карантин приймав віп-гостей. Пане президенте, я думав, що коли ви переможете, в країні буде закон один для всіх. Прийде весна, нас зелено, і будемо саджати. Тільки не міських голів, а корупціонерів. Я думав, що ви будете садити за кнопкодавство. Я думав, що ви будете садити своїх соратників за велюр. І ви знаєте, ми готові відповідати. Але тільки після ваших однопартійців. А зараз
як у тому фільмі про Крим. Черкаси будуть чинити опір. За останніми даними, на Черкащині 306 інфікованих коронавірусом, померло 9 осіб і 63 людини одужали. Оксана Цибуля, телеканал Київ. Пікнік під стінами Офісу президента влаштували власники ресторанів. В такий спосіб підприємці хочуть отримати дозвіл на відкриття літніх терас. Однак фідбеку від влади вони так і не отримали. Подробиці розповість Ольга Киселевич. Пожалуйста, піцца м'ясна вам. Приятного апетиту вам. Дякую. Немножко ми вам калорій дадимо, щоб було настроєння. Під Офісом президента велелюдно, як ніколи. Десятки киян прийшли на відкриття літньої тераси ресторану. Однією з перших своє замовлення отримує Марія. Про захід дізналась через Фейсбук. Вирішила підтримати активістів, тому сьогодні тут. Ви бачите самі, що і з антисептиком, і головне, є вже світовий досвід. Вчора відкрила ресторація на повітрі. І дистанцію зі столиком в дві особи. І чому би ні? Літній майданчик влаштували за усіма санітарними нормами. Столики, зокрема, встановили на безпечній півтораметровій відстані. На кожному санітайзери, а прибори запаковані в спеціальні пакети. Усі офіціанти в масках і рукавичках. Ми даємо можливість нашим гостям обробити руки. Ми даємо можливість обробити карточку їх банківську. Ми працюємо, і це вже зовсім інші вимоги до пакування продукції, до обробки, до прийняття. Тобто це цілий такий, знаєте, вже протокол. За словами рестораторів, їх працівники за час карантину масово втратили роботу. Попередньо майже 1,5 мільйона. Тож відкриття літніх терас частково розв'яже проблему. Який плюс в цьому? Плюс в тому, що не менше 200 тисяч робочих місць буде створено практично одномоментно. Вот. То есть, ну, скажем так, не то, что создано, то есть мы их просто вернем, да, то есть мы вернем в жизни без риска заразиться. То есть это наименее рискованный вариант. Персонал закладів теж якомога швидше хоче вийти на роботу, бо всі заощадження, скаржаться, вже давно закінчились. Важко, вже 1,5 місяці, напевно, більше без роботи. Тому сподіваємося, що найближчим часом почнемо працювати. Ось заради цього ми тут сьогодні. Гостей частували безкоштовно, ті за бажанням могли лишити чайові. Гроші передадуть на підтримку медиків. Ольга Киселевич, Дмитро Кокоток, телеканал Київ. 13 ринків сьогодні відкрилися на Київщині. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Базари відновили роботу за умови дотримання протиепідемічних вимог. Серед відчинених 13 ринків, 4 працюють у Васильківському районі, по одному в Києво-Святошинському, Сквирському, Броварському, Білоцерківському, Миронівському та у Гостомелі і Бучі. 2 обслуговували покупців у Білій церкві. На Київщині загалом 74 базари. Вони відкриються найближчим часом за умови суворого дотримання всіх встановлених вимог. Наразі у Києві жоден ринок не готовий до повноцінної роботи. Про це написав у Фейсбуці радник столичного голови Володимир Бондаренко. Ще 41 людина захворіла на коронавірус у Києві за минулу добу, 5 з них – медики. На сьогодні у столиці майже 1,5 тисячі підтверджених заражень коронавірусом. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці. Гендерна статистика серед недужих така – 22 жінки та 19 чоловіків. Серед них – церковники з Києво-Печерської лаври і священники з храму преподобного Феодора Освяченого. Касир, електрик, охоронець, кухар та водій вантажівок у Києві відкрили вуличну виставку «Надзвичайні діячі України», присвячену фахівцям сфери обслуговування. Мета експозиції – подякувати тим, хто під час карантину підтримує щоденний побут українців. Експонати бачила Катерина Бенько. На виставці є 15 портретів та історій, присвячені людям, що працюють у сфері обслуговування. Щотижня експозиція буде доповнюватися, і вже зовсім скоро тут будуть історії 100 героїв. Виставкові конструкції безпечно розташовані одна від одної, згідно з протиепідемічними вимогами. А ілюстрації – це реальні касири, офіціанти, консьєржі та прибиральники, що працюють під час карантину. Ми зробили спеціальну страничку на сайті, і ми пригласили наших колег розказати про своїх колег. Тобто не про самих себе, а про тих, кого вони вважають героями. Моя любима історія – це історія бариста,
Это Сергей Сергеев. Многие гости идут именно к нему, потому что он может невероятно долго и интересно рассказывать кофе. Кияни уважно переглядають зображення. Дмитро колись працював кур'єром, тому цікавиться, як саме показали його професію. Каже, робота не з легких, але важлива та варта поваги. Было сложно в том плане, что вот эти сумки большие, да, тебе вручную нужно носить, оно было немного стрессово. Люди как-то недооценивают эту работу, да, так же самое, как и официантов, а так они смотрят, видят, что профессия довольно-таки, ну, у нее есть своя какая-то роль, свою ценность она приносит в этот мир. Мета экспозиции – раскрыть важливість профессии в сфере обслуговування, особливо під час карантину. Есть люди, которые сидят в карантинах, да, дома, говорят, что там нет работы, там и так далее, но они могут так посмотреть, так есть там курьер, там есть еще какие-то есть профессии, и могут для себя подумать, что, ну, на самом деле это все я себе надумал, что нет работы, а по факту ее повно. Що вони себе наражають на ще більшу небезпеку, ніж ті ми, які гуляють по вулиці спокійно. Ми хочемо вийти на вулицю, а тут людина повинна виходити на роботу. Вона не знає, який клієнт до нього прийде, хто, яка працівниця, де їздила, в якому транспорті. Виставка працюватиме і після завершення обмежень. Вже 12 травня герої мають постати перед глядачами без масок. Катерина Бенько, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Продавці неіснуючих масок. Кіберполіція викрила мережу шахраїв. У інтернеті ділки збували медикаменти, яких насправді в них не було. На Дніпропетровщині спритники розмістили тисячі оголошень щодо продажу термометрів, медичних масок, антисептиків тощо. Просили передоплату або й повну оплату товару. Щойно одержували гроші, на зв'язок більше не виходили. Правоохоронці провели 56 обшуків у 11 областях і виявили аж 40 зловмисників. Триває розслідування. Фактично встановлено майже 1000 потерпілих, яким були спричинені збитки більш ніж на 3,5 мільйони гривень. Та також заблоковано тисячі акаунтів, які створювалися цими шахраями для вчинення злочинів. У Сполучених Штатах офіційно схвалили препарат Ремдесивір для боротьби з коронавірусом. Раніше його застосовували під час лікування еболи. Препарат пришвидшує терміни одужання. Пацієнти, які приймали Ремдесивір, долали вірус в середньому за 11 днів, тоді як інші перебували в медзакладі щонайменше 15. Відтепер ці ліки у Штатах призначатимуть тяжкохворим з проблемами дихання, які потребують під'єднання до апаратів вентиляції легень. І кількість заражених коронавірусом у світі зростає. За попередню добу діагностували 94,5 тисячі нових випадків. Це на 8,5 тисяч більше, ніж 30 квітня. За інформацією центру Джона Гопкінса, найбільше інфікованих у Сполучених Штатах – майже 31 тисяча. В Росії – 8 тисяч, в Бразилії – майже 7 тисяч, в Британії – 6 тисяч, а в Іспанії – 3,5 тисячі. Усього у світі нарахували 3 мільйони 363 тисячі заражень коронавірусом, 239 тисяч людей померло, 1 мільйон 53 тисячі пацієнтів здолали COVID-19. І шості роковини трагедії в Одесі. У 2014 році там сталися гострі сутички між проросійськими активістами та євромайданівцями. 48 людей загинуло. Українці називають 2 травня днем, коли Одеса зупинила так званий «руський мір». Далі про хронологію подій шестилітньої давнини Арман Лазарян. На одній з найбільших міських площ попри карантин збираються десятки людей. Уже традиційно цього дня одесити вшановують пам'ять загиблих 2 травня 2014-го. Сьогодні роковини шості, до будинку профсоюзів несуть квіти. Поліція обмежила пересування серед містян. Усіх, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблих, запускають подвоє та обшукують. Пожежа в будинку профсоюзів стала епіцентром трагедії. Та їй передували масштабні заворушення, що почалися за кілька кварталів звідси, на Грецькій площі. Там спільний патріотичний марш проводили одеські та харківські футбольні фанати. Вболівальники колонами рушили до стадіону на матч між Чорноморцем та Металістом. До них приєдналися активісти Євромайдану. У одеситів було своє мнення, і це мнення не співпадало з тезою «Руського міра». Це совершенно було очевидно. Я поэтому подчеркиваю, что очень многие одесситы, даже которые были чрезвычайно аполитичны, одни поняли, что это угроза их личной свободе, их личной жизни, их личному укладу, и они вышли.
І вони вийшли і сказали, ні, у нас тут такого не буде. За словами одеських активістів, у переддень гри проросійські протестувальники погодилися не провокувати футбольних фанатів. Та 2 травня добре екіпірований загін так званого антимайдану перепиняє учасників маршу з паралельної вулиці. Що спровоцировало, заставило групу із 300-400 активістів Куликового поля в главі з Долженковим господином напасть на заведомо в рази більшу толпу проукраїнських активістів, які проводили марш. Історичний центр Одеси перетворився на поле битви. Сторони жбурляють бруківку та піротехніку. Правоохоронці втрачають контроль над ситуацією. Перші постріли, перші загиблі. Десятник правого сектору Ігор Іванов та активіст Євромайдану Андрій Бірюков. Загалом на Грецькій полягли 6 з обох боків. Сутички тривали на Куликовому полі. Там базувався одеський антимайдан. Його учасники забарикадувалися в будинку профсоюзів. Держустанову оточили проукраїнські активісти. З даху будівлі жбурляють коктейлі Молотова. Євроактивісти відповідають тим самим, і вже за 15 хвилин будівля палахкотить. Заблоковані антимайданівці намагаються врятуватися, стрибають із вікон. Пожежники прибувають лише за 40 хвилин. Проукраїнські активісти власноруч тягнуть поранених до автомобілів швидкої. Я знімав 45-минутне відео, як євромайданівці спасають людей від гарячого дому. Коли вони висовувалися в вікно і кричали «помогите», на цьому війна закінчилася для однієї сторони і для іншої. Якщо ви пожежні, як положено по уставу, виїхали одразу після першого визову, то не було б такого кількості погибших, в цьому я не сумніваюся. Рятувальники гасили полум'я годинами. Тоді на Куликовому полі загинули іще 42 людини. 8 через падіння з висоти. Від опіків та чадного газу ще 34 потерпілих. Помогіть, мужики, прошу вас! Що ж ви наділи, а? 6 років поспіль люди вшановують пам'ять жертв інциденту, а от активісти, зокрема із групи 2 травня, з кожним днем втрачають віру у чесне розслідування. Відповідь на запитання, хто замовив провокацію, лишається відкритим. А протиріччя серед одеситів кожен рік посилюються, зокрема через неоднозначність заяв української влади. К сожалению, далеко не всі, вот даже на уровні Києва, воспринимают эту ситуацию как трагедию. И это была ошибка. Я понимаю эмоции людей, которые видели разгром проукраинских митингов в Донбассе. Все боялись повторения этого в Харькове, все боялись повторения этого в Одессе. И когда произошли вот эти трагические одесские события, часть политикума украинского, большая его часть, попробовала сделать из этого победу. Не трагедию, а победу. И этим в том числе воспользовалась российская пропаганда. У 2017-му до відповідальності намагалися притягти 19 представників Куликового поля. Втім, за результатом слідства ті були виправдані. Одного з антимайданівців Дениса Яцюка таки засудили до 5 років ув'язнення, але він досі в розшуку. Тривають слухання у справі екс-начальника обласної міліції Петра Луцюка та його заступника. У іншому провадженні фігурує екс-очільник ДСНС Одещини Володимир Бодолян. Арман Лазарян, телеканал Київ. Гроза накрила Київ. Рясний дощ, штормовий вітер, град, завбіжки з горошину. Спершу в соцмережах з'явилося відео негоди з передмістя, а потім вже і в самій столиці. Пориви вітру іноді сягали швидкості 15-24 метри на секунди. Від ударів граду спрацьовували аварійні сигналізації в автомобілях. В Укргідрометцентрі заявили, що грози можливі й завтра. Тому радять щільно зачиняти вікна і балкони, також триматися якнайдалі від рекламних щитів і дерев та не паркувати біля них автівки. Втім, не тільки Києву треба готуватися до подальших злив. Негоду синоптики прогнозують на всій території України протягом тижня. В день температура буде близько 20 градусів, вночі опуститься до 10. Зубр та леви чекають на киян. Ці скульптури – візитівки столичного зоопарку. Днями точні копії тварин відлили з бронзи. Вже незабаром їх побачать відвідувачі звіринця. Про це розповів мер Віталій Кличко у Фейсбуці. Бронзового зубра вже встановили. До Дня Києва прибудуть і леви. Старий вхід до зоопарку спорудили ще в 1966-му. 2 роки потому біля входу поставили фігури зубра та левів. Тоді бетонних звірів вкрили мідними листами, а з часом там утворилися тріщини і вкрилися іржею. Нові скульптури повністю з бронзи і значно стійкіші до атмосферних окислень. Ресторан посеред поля і на одного гостя відкрили в Швеції. Таку ідею втілили в життя Лінда та Расмус Персони. На землі лише один стілець, один стіл і жодних кельнерів. У меню пропонують, цитую, трапезу з 3 страв у супроводі внутрішнього монологу.
Назва ресторану відповідна – «Стіл для одного». Працюватиме заклад до 31 серпня, а його єдиний столик уже забронювали на тижні наперед. Про інші добрі, а подеколи чудернацькі новини розповість Юлія Терлецька. Якби у світі змагалися як найкреативніше уникнути юрб відвідувачів, мер шведського Лунда, напевно, виборов би гран-прі. У головному парку міста хочуть розкидати тонну курячого посліду, аби городяни перестали зрештою туди ходити. Так міська влада робить дві корисні справи одночасно – підживлює газон і дбає про здоров'я населення. А ось ще один страж порядку. Ця корова точно знає, що самоізоляція під час пандемії – вимушений захід безпеки, а от футболісти – навряд чи. Тож кмітлива тварина вирішила нагадати правила карантину і вигнала порушників з поля у розпал матчу. Ті сперечатись не наважились. Подзвоніть нашим вуграм, просять власники японського океанаріуму. За час обмежень бідолашні риби геть здичавіли і забули, як виглядають люди. Для персоналу це велика проблема, бо щойно вони хочуть переконатись у здоров'ї підопічних, як ті прутко ховаються в пісок. Допомогти побороти таку надмірну сором'язливість закликають усіх небайдужих, які можуть зателефонувати і поспілкуватись з вуграми через відеозв'язок. Погладив, а тепер погодуй. Вигадливий кіт з Мексики навчився виманювати їжу у людей. Вусань помітив, що вони люблять пестити його, тож вирішив скористатись такою нагодою. І нині кожного, хто його почухає за вушком, веде до найближчої крамниці. Там муркотливий хитрун сам обирає собі корм, вказавши на нього лапкою. А шанувальникам котів не лишається нічого іншого, як придбати смаколик. Без штанів у прямому ефірі з'явився американський репортер Віл Рів. Журналіст вів трансляцію зі свого дому і вирішив, що достатньо буде одягти лише піджак та сорочку. Доки на екрані були титри, усе було гаразд. Та щойно вони зникли, як сотні тисяч глядачів побачили спідню білизну репортера. Потім деякі користувачки соцмереж зазначали, вони зовсім не проти, аби журналіст виходив у ефір в такій уніформі. Яйця від українських курей – найміцніші на світі, вважає тенісист Ілля Марченко. Він показав на відео, як відбиває ракеткою звичайнісіньке куряче яйце. На перший погляд – суперпрофі, та підписники спортсмена запідозрили його у шахрайстві. У чому секрет, тенісист так і не зізнався. Натомість кинув усім виклик. Не вірите, мовляв? Спробуйте самі. Мама завжди мама, навіть якщо вона кішка. В Стамбулі в одну з лікарень завітали незвичні пацієнти. Кішка принесла в зубах хворе кошеня. Там малого пухнастика оглянули і нагодували. А потім разом з турботливою матусею відвезли до ветзакладу. Нехай з вами завжди стаються лише добрі події. А ми про них обов'язково розкажемо. Юлія Терлецька, телеканал «Київ». І це все на сьогодні. В студії для вас працював я, Андрій Богданович. До зустрічі!